Вітаю вас! 27 років триває дружба між містами Чернігів та Мемінген. Напередодні Дня пам'яті та примирення до нас приїхала велика німецька делегація з міста-побратима. Її очолює обербургомістр Мемінгена Манфред Шелдер. Вітаємо його в нашій студії. Вітаю вас, пане Манфред. Які ваші перші враження від Чернігова? Ви вже встигли познайомитися з містом? За сьогодні ми отримали дуже багато позитивних вражень. Найбільше мені до душі – дружня атмосфера старовинного міста Чернігова. А взагалі, чи став Чернігів більш європейським? Враховуючи те, що я дуже давно був у місті Чернігові, я бачу, як змінилася інфраструктура, що місто процвітає і має свої позитивні зрушення. Ви приїхали разом з дружиною. Хто ще в складі вашої делегації? Ми також заступниками бургомістра тут делегацію. Дехто приїхав зі своїми парами. Чернігів – древнє місто. А розкажіть трошки про ваше рідне місто Мемінген. Які його особливості? Які у нього цікавинки? Так само, як і Чернігів, Мемінген не таке старе місто, але теж старовинне. І більшість споруд, які знаходяться в місті Мемінген, розташовані в центрі, в старовинному центрі, і так само прикрашають наше місто. І це місто з сильною самосвідомістю, і ми завжди знали, що ми вільні, і це впливає на наше сприйняття нашого рідного міста. Чернігівцям цікаво, наскільки великий бюджет у Мемінгена і які пріоритети витрачання коштів. Враховуючи те, що в Мемінгені проживає 44 тисячі людей і 170 мільйонів складає загальне фінансування, здебільшого фінансуємо ми систему освіти, оскільки це наше майбутнє. Здебільшого фінансується місто за допомогою підприємств, які очолюють фінансування за допомогою сплати податків. У вас відбулася офіційна зустріч з керівництвом Чернігова. Які питання обговорювали, про що домовилися? Центральним питанням є освіта, оскільки Німеччина хоче ділитися своїм досвідом. Так само ми обговорювали питання нашої подальшої співпраці в економічній галузі. Наскільки міцні мости дружби сьогодні? На що можна сподіватися? Ми так само плануємо інтенсифікувати питання освіти, у системі освіти, а також ми плануємо зміцнити наші економічні стосунки і продовжити партнерство. Співпраця в галузі освіти, як вона буде далі розвиватися? Можливо, є якісь конкретні пропозиції? Саме ми хочемо поділитися успіхом в Німеччині, запроваджені системи дуальної освіти. І ця система, яка функціонує вже протягом багатьох років в Німеччині, якщо вона функціонує, то це впевненість в нашому майбутньому. І ми хочемо, щоб Україна теж мала змогу запровадити такі досвід. Так само ми хочемо інтенсифікувати питання охорони здоров'я у різних сферах, так само обмінюватися досвідом між лікарями наших міст. Ви побували в професійно-технічному училищі Чернігова номер 15, у залізничному ліцеї. Що вас так там зацікавило в цих навчальних закладах? Was mich sehr fasziniert ist die Praxisnähe, die dort gepflegt wird. Дуже цікавим є те, що практична робота стоїть на першому плані, і учні мають змогу проводити практику одночасно з навчанням. Це дуже важливо. Свій візит у Чернігові ви розпочали з покладання квітів до стели пам'яті воїнам, які загибли під час неоголошеної війни на Сході. На жаль, вона у нас ще триває. Що в Німеччині кажуть про цю неоголошену війну і які ви бачите перспективи миру в Україні?
Ich sage mal, Krieg ist nie die richtige Lösung. Ми реагуємо дуже болісно на події, які зараз відбуваються в Україні. І ніколи конфлікти не вирішуються за допомогою зброї. Конфлікти мають вирішуватися дипломатично. І тому ми дуже співчуваємо тим подіям, які відбуваються зараз в Україні. І дуже вболіваємо за те, щоб ваша країна знайшла мир все ж таки. І те, що ми сьогодні відчули на обидвох церемоніях покладання квітів, як на німецькому цвинтарі, так само і на кладовищі до поховані українські солдати. Війна – це не вихід. В Україні 8 травня – День пам'яті та примирення. Сьогодні ви побували на різних кладовищах і вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Взагалі, от що сьогодні в Німеччині кажуть про ті події, які відбувалися майже 80 років тому? Deutschland steht dazu. Ми дуже шкодуємо, що такі події мали місце у всьому світі. І сьогодні це питання обговорюється дуже часто. Війна, ще раз повторюю, це не вихід. За допомогою війни нічого не можна вирішити. Але такі події дають нам досвід, який дає змогу уникнути таких помилок і в майбутньому. І найважливішим є те, що ми маємо жити в світі без війни і маємо жити в світі в мирному. В світі, де панує злагода між націями, між людьми, і всі проблеми вирішуються мирним шляхом. Ви побували на німецькому кладовищі в Яцево та в урочищі Криволівщина. Наскільки упорядковані ці кладовища? Я дуже вдячний місту Чернігові за те, що пам'ятники та сам цвинтар зберігаються в відмінному стані. Так само всі стели, всі таблички дуже гарно можна прочитати. Місто піклується про пам'ять людей загиблих у цій нещадній війні. Сьогоднішній ваш день у Чернігові завершується вечором пам'яті та примирення у міському палаці культури. Це буде велика зустріч різних поколінь. З вашої точки зору, якщо так підсумувати, що потрібно зробити дійсно, щоб подібне не повторилося? Чи достатньо ми робимо для того, щоб уникнути помилок подібних у майбутньому? Wir müssen Verständnis füreinander aufbringen. Є люди, представники різних культур. Ми маємо приймати їх такими, як вони є. Ми маємо навчитися з історії того, що люди мають жити у мирі та у свободі. Це буде краще життя, ніж те, яке може бути у війні. Das gilt vor allen Dingen auch diese Lehren. Ми маємо взяти ці уроки життя, пояснити правильно нашим дітям, наскільки це важливо жити в мирі, жити в злагоді. Люди у всьому світі мають толерантно ставитися до інших культур і з цієї точки зору мають співпрацювати для того, щоб в світі склалася ситуація, яка сприяє налагодженню миру. Крім сумних заходів, у Чернігові у вас сьогодні було багато приємного спілкування. Чим вас здивували сьогодні українці? Окрім серйозних тем, які сьогодні обговорилися, і траурного настрою, сьогодні ми бачимо, що нас приймають з дуже великою дружньою атмосферою, і ми відчуваємо, що наші стосунки тільки міцніють від цього. Дуже приємно, що настільки легко знайомитися з людьми, настільки легко з ними спілкуватися, знаходити спільну мову. Дуже приємна атмосфера в цьому місці у спілкуванні з людьми. Коли наступного разу вас чекати у Чернігові? Я сподіваюся, що в мене дуже короткий час, скоро ми з вами зустрінемося. Дякую. Сьогодні ми говорили на актуальні теми з нашим гостем. Обербургомістром Мемінгена Манфредом Шилдером. Дякую вам. Будемо раді бачити вас наступного разу в нашій студії, коли ви завітаєте в Україну і до нашого міста. Дякую.